Залізничний вокзал перебуває в неналежному стані. Такого висновку дійшла депутатська робоча група на початку засідання. Проєкт реконструкції цієї транспортної артерії розробили ще 3 роки тому. Після його затвердження почались ремонтні роботи. Але через зміну балансоутримувача вокзалу реконструкцію призупинили. З 89 мільйонів гривень встигли освоїти лише 7% коштів. В начале 2018 года компания одобрила, резолюцию свою поставила на эту сумму. Последняя инстанция Кадмин. Документы после последнего совещания был в Киеве неделю назад. Документы переданы Кадмин на подпись. Такая ситуация у нас финансовая на данный момент по вокзалу Николаев. Тобто новий власник вокзалу, а це «Укрзалізниця», схвалив попередньо розроблений проєкт реконструкції. Ремонт має розпочатися, щойно Кабмін затвердить відповідний документ. Але на цьому етапі обговорень думки членів робочої групи почали розбігатися. У любого із присутніх запитайте, ну, влаштовує така реконструкція, як сьогодні є. От не реконструєвана частина будівлі, а от реконструєвана. В чому різниця є, скажіть, будь ласка? 7% скажімо, колю, так. На засіданні директор залізничного вокзалу представив лише ескізи фасаду будівлі. Побачити майбутні зміни всередині приміщення у присутніх можливості не було. Як і не було на засіданні жодного з депутатів міської ради, яких у складі робочої групи з 11 членів 5. На балансі міста знаходиться привокзальна територія. Вона також потребує реконструкції. На сьогодні по розміщенню привокзальної площі я розроблено вже проєкт. Стоїмость проєкту порядка 4,3 мільйона гривень. Ми його зараз віддаємо на експертизу. Через відсутність повного плану реконструкції, декількох членів робочої групи та згоди, розгляд питання щодо подальшої долі залізничного вокзалу перенесли на наступне засідання. Також обговорювалися проблеми, пов'язані з безхатченками, які постійно знаходяться в залі очікування. Обращаємося, да, ми приглашали туди поліцію, вони нічого не нарушають, вони не мають права і щось... Значит, нет такого какого-то законного акта, чтобы его можно было забрать и к вам привезти? Нет. На словах директор залізничного вокзалу зазначив, у проєкті реконструкції передбачені пандуси, посилена система безпеки, зала очікування європейського рівня та багато чого іншого. Але коли це все побачать пасажири, не сказав. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.